Галентовська, заступник начальника головного управління Пенсійного фонду України в Миколаївській області, спрямовує та координує роботу з питань призначення, перерахунку та виплати пенсій. Будемо говорити про таку зручну можливість, і зручну чи ні, ви нам розкажете, яку надав Пенсійний фонд, контроль за даними, да, електронними. Отож, які переваги отримують користувачі веб-порталу і з чого розпочати, якщо ми хочемо електронно відслідковувати всі події? Ну, по-перше, хотілося б зазначити про саму головну перевагу, яка надається користувачам веб-порталу, це дистанційно отримувати ті послуги, які раніше вимагали особистого звернення людини до територіальних органів Пенсійного фонду. Так, перебуваючи у себе вдома, кожен бажаючий може вирішити будь-яке питання стосовно пенсійного забезпечення, крім того, проконтролювати ті дані, які використовуються для призначення пенсії або ж будуть використовуватися для цього у майбутньому. Що мається на увазі? Користувачам веб-порталу надається можливість, по-перше, це переглянути свій страховий стаж, який вже набутий особою, переглянути розмір заробітної плати, крім того, знати поточний розмір пенсії, звернутися із заявою в рамках закону України про звернення громадян та відповідно отримати на це на свою заяву відповідь, записатися дистанційно на особистий прийом до фахівців фонду. Тобто не варто тепер стояти в черзі, це все ми можемо зробити вдома. Так, що, вдома, що, економлячи свій час, кошти і так далі. З чого розпочати? От, що для цього варто зробити, щоб можна було так зручно користуватися вдома потім? Для цього необхідно досить небагато, необхідно звернутися до територіального управління Пенсійного фонду, заповнити відповідну заяву, при цьому надати паспорт та довідку про присвоєння ідентифікаційного коду, і спеціалісти фонду зареєструють, проведуть реєстрацію особи і за бажанням особи нададуть практичну допомогу в приміщеннях фонду з реєстрації. Можливо, комусь щось буде незрозуміло або незручно вдома, то це вони зможуть зробити. Тобто зареєструють? Так, зареєструють, допоможуть і... Це таке поняття як QR-код. Так? QR-код, що це означає? Тому що, я думаю, дехто буде незрозуміло довідки, в чому їх зручність і як їх отримати. Навіщо взагалі це потрібно? Це послуга досить корисна. Що мається на увазі? Кожен охочий може отримати електронний документ з підтвердженням QR-коду. Ця послуга на сьогодні доступна лише користувачам веб-порталу. Кожна особа, яка зареєстрована, вона може замовити електронний документ з підтвердженням QR-коду через свій особистий електронний кабінет, використовуючи електронний цифровий підпис. Що мається на увазі? Всі бажаючі можуть отримати електронний документ у вигляді довідки про поточний розмір пенсії, про доходи пенсіонера, таку довідку як доходи пенсіонера, яка використовується при призначенні субсидій в органах соціального захисту населення. Крім того, можна замовити електронний документ у вигляді довідок ОК-5, ОК-7, які вмістять в собі інформацію про страховий стаж, про заробітну плату, а також про сплату роботодавцем єдиного соціального внеску. Електронний документ з підтвердженням QR-коду, відповідно до вимог чинного законодавства, він являється аналогом паперового документу, який підписаний відповідною особою територіального органу Пенсійного фонду. Тобто, в особистий електронний кабінет приходить уже сформована довідка, яка підписана електронним цифровим підписом Пенсійного фонду України. Цей електронний документ ви маєте на увазі електронне посвідчення пенсіонера? Чи це різні це речі? Різні це просто речі, документ. Це просто буде. Документ, просто так. Довідка, яку особа може використовувати в різних органах державної влади. Ви ще зазначили, так? Що ви щойно, так. Наприклад, електронну довідку, електронний документ особа може використовувати при оформленні документів в таких органах, як центри надання адміністративних послуг, державній фіскальній службі, державній виконавчій службі, банківських установах, міграційних службах. Тобто це є зручно, чинним так. документом, так, це досить зручно. А щодо електронного посвідчення? Я знаю, теж таке має місце бути. Розкажіть про це, будь ласка. Пенсійний фонд України віднедавно приймає заяви на виготовлення такого документа, як електронне пенсійне
пенсійне посвідчення. Що мається на увазі? Це пластикова карта, яка поєднує в собі банківську карту та персональні дані особи, які підтверджують її статус, тобто є пенсійним посвідченням. Які переваги електронного пенсійного посвідчення? Це, по-перше, відповідно до статусу, так, особа, пред'явивши електронне пенсійне посвідчення, має змогу отримати всі ті пільги, які йому гарантує держава. Це безкоштовний проїзд в громадському транспорті, це пільги в аптеках, магазинах, тощо. Крім того, цим самим документом особа має змогу розрахуватися в магазинах, сплатити, використовуючи мережу інтернет, комунальні послуги, так, перебуваючи вдома, знову ж таки, економлячи свій час, кошти на проїзд і так далі. А хто ж має можливість отримати таке пенсійне посвідчення? На сьогодні, не будь-який. На сьогодні таку можливість мають всі ті особи, які отримують пенсійні виплати через Державний ощадний банк України. Наразі ведеться Пенсійним фондом України робота з іншими банківськими установами для надання такої можливості їх клієнтам, скажімо так. Але ж на сьогодні це є лише можливість така є лише у користувачів, які отримують пенсійні виплати через Державний ощадний банк України. Це коштовно, безкоштовно чи за гроші ця треба оформлювати? Ця послуга безкоштовна, абсолютно, так. І ті пенсіонери, які вже мають пластикове пенсійне посвідчення, вони також мають змогу замінити його на електронне пенсійне посвідчення. І, звісно ж таки, це ті особи, які прийшли до нас перший раз і оформляють вже багато пенсії. Хто оформлював такі посвідчення? І скільки часу вимагається процедура, щоб отримати його? Так, ця послуга наразі є досить популярною, скажімо так. І ті пенсіонери, які вже попробували, розказали своїм сусідам. Я вас переб'ю, навіть чула розмову дуже часто пенсіонерів, що та в тебе є, а в мене вже є пенсійне посвідчення. Дійсно популярно, так. Так, особи на нас звертаються, і ми ці електронні пенсійні посвідчення їм оформлюємо. І особи дуже задоволені, скажімо так. Що стосовно часу, то на сьогодні електронне пенсійне посвідчення оформлюється 30 днів. Виготовляється воно Державним ощадним банком України і видається у тому відділенні банку, яке зазначила особа в заяві, яку надала для виготовлення електронного пенсійного посвідчення в територіальних органах пенсійного фонду. Наостанок, ще цікавляться про СМС-інформування від пенсійного фонду. Що ви про це можете сказати? Я хотіла б зазначити, що ця послуга є досить корисною. Вона з'явилася досить недавно, з червня місяця цього року. Що мається на увазі? Пенсійний фонд України інформує СМС-повідомленнями пенсіонерів, а також усіх бажаючих про розмір пенсії, про призначення або про перерахунок пенсії, про страховий стаж, інформує про сплачений єдиний соціальний внесок роботодавцям. Тобто, замовивши цю послугу, на телефонний номер приходить СМС-повідомлення про те, що особа успішно зареєструвалася, приходить відразу інформація про набутий вже страховий стаж з 2004 року, і щомісяця кожна особа отримує інформацію про те, що його роботодавець сплатив єдиний соціальний внесок за червень, липень, відповідно, за кожен місяць. Тобто, це такі варіації можна на веб-порталі подивитися, а можна підписати СМС-інформування, зареєструвати собі, правильно? Так. Чи так, чи так? Так, можна чи так, але я все ж таки вважаю, що СМС-інформування є зручним в якому сенсі? Для того, щоб подивитись, отримати цю інформацію, відслідкувати на веб-порталі, необхідно елементарно стаціонарний комп'ютер потрібно, і мережа інтернет і так далі. А так на твій номер телефона приходить вже смс-ка про те, що роботодавцям сплачені, наприклад, внески за відповідний місяць роботи. Я вам щиро дякую. Давайте декілька слів буквально підрезюмуємо. Хто хоче зареєструватися на веб-порталі, спочатку має звернутися до територіального управління пенсійного фонду. Однозначно, так? Зазначте про це, будь ласка, що для реєстрації на веб-порталі Пенсійного фонду України кожна особа
особа має звернутися до територіального управління пенсійного фонду, заповнити відповідну заяву, надати при цьому копію паспорта та довідку про присвоєння ідентифікаційного коду. Лише так, тому що якщо ви будете намагатися щось зробити вдома, то, на жаль, у вас нічого не вийде. Дякуємо вам. Я нагадаю, що Ольга Галинтовська, заступник начальника головного управління Пенсійного фонду України в Миколаївській області, була у нас в гостях. Якщо вам щось не зрозуміло, перегляньте наше відео на YouTube і у Facebook.